Ми будемо їхати колоною і зупинимось там, де буде зручно нас об'їхати, щоб не завдавати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо хтось захоче до нас приєднатися, може зупинитися в кінці колони. Ми хочемо виразити своє недовольство до управлінців країни за такі ціни на паливо. Ціни протягом тижня зросли на 5 гривень.